вітаю! В ефірі новини на Відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. В лікарні Мечникова померла 17-річна дівчина, яка постраждала під час вибуху петард в Дніпрі. 16-та міська лікарня отримала новий рентген-апарат. З цього року змінилося меню у школах та дитячих садках. Закон дракоша та іржави. В Україні новий тренд на індивідуальні автономери. І про все це більш детально. Надскладне поранення не залишило їй жодних шансів. В лікарні Мечникова померла 17-річна дівчина, яка постраждала під час вибуху петард в багатоповерхівці Дніпра. Її доправили до лікарні через 40 хвилин після трагедії, і лікарі одразу розпочали боротьбу за її життя. У постраждалої була тяжка черепно-мозкова травма та металеві уламки в черепі, що заважали одразу провести операцію. За ніч дівчині перелили 4 літри препаратів крові. Але зусилля медиків виявилися марними. Сьогодні після годинної реанімації лікарі констатували смерть постраждалої. За місяць дівчині виповнилося б 18 років. Настя отримала таку травму, яку лікувати, к сожалению, невозможно. Все, що робили врачи, сводилось на нет. Їй перелили около 4 літрів крові. Делали всю необходимую реанимацию, чтобы зацепиться и дать возможность провести операцию и сохранить жизнь. Но, увы, она погибла. Витягли з полум'я. У Кривому Розі на пожежі врятували 53-річну жінку. Займання сталося на балконі 3-го поверху багатоповерхівки. Вогнеборці побороли пожежу за годину. Вогонь знищив домашні речі та пошкодив вікна на сусідніх балконах. Жінка залишилася неушкодженою і від госпіталізації відмовилась. Сучасний рентген-апарат для невідкладної допомоги. Таке обладнання отримала 16-та міська лікарня. Мінімальна доза опромінення та безліч інших переваг. Новенькі пристрої розглядали і наші журналісти. Підводимо сюди апарат. Вкладаємо пацієнта і робимо сумочок, наводимо. Центрируємо. И все. И потом производим на пульте. Встановлюємося. Це новий рентген-апарат 16-ї міської лікарні. На нього з міського бюджету витратили 3,5 мільйона гривень. Найсучасніша техніка прибула з Італії та має чимало переваг. Дозволяє зробити більше досліджень, знімки якісніші, а керується обладнання дистанційно. І в автоматичному режимі апарат працює. Це от ми вибрали і нажимаємо, пацієнт там стоїть, нажимаємо високе і все. Ну, тоді вже висвічується та область, яку ми ісследували. Быстро происходит исследование, врач сразу на компьютере видит, какая есть патология или нет. Если больному необходимо получить сразу информацию, это делается на основании или компьютера расшифровка, или распечатывается на бумажном носителе. Если надо распечатать на пленке, идет автоматическое распечатывание на пленке, или пересбросится на диск или на флешку, то, что больному надо. На новому пристрої за день может пройти обстеження понад 150 пацієнтів. Це на 30% більше, ніж на старому. Новий апарат дозволяє зробити не тільки рентген, а й флюорографію. Ну, він приобретен, тому що по нині діючому законодавству є у нас така національна комісія по ядерному регулюванню, якщо я не помиляюсь, вона вже запретила давно робити пленочний рентген, і взагалі він якби не безпечний. З іншої сторони, основні рентген-апарати, які в наших знаходяться в лікарських учреждениях, вони приобретались в період, словно, там, з 74-го по 2004 год, некоторим вже по 50 лет. Новий рентген-апарат почнуть використовувати вже за тиждень. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Чи буде лікарня у Царичанському районі? Це питання обговорювали на нараді в Царичанській райдержадміністрації. В ній взяли участь народні депутати Дмитро Чорний та Сергій Демченко. Районна лікарня оформила відповідні документи і стала комунальним некомерційним закладом. Але для підписання контракту та отримання фінансування з Національної служби здоров'я закладу потрібно придбати медичне обладнання та комп'ютери на 6 мільйонів гривень. Лікарі попросили допомогти з придбанням медтехніки. Дмитро Чорний пообіцяв надати підтримку зі свого депутатського фонду. По даному переліку, я думаю, що якусь частину я зможу вам допомогти особисто з цього фонду придбати. От, а що стосується іншого переліку, то не лише у вас така проблема, ви дійсно кажете, вона є у кожному медичному закладі. Пропрацюється питання з МОЗом і пропрацюється питання з облдержадміністрацією. Сьогодні у Дніпрі демонтували одразу 12 незаконних модульних автозаправок. Вони працювали без дозвільних документів і не сплачували податки до бюджету. Вилучене майно арештували. Його подальшу долю вирішуватиме суд. За останні 3 роки у Дніпрі вже демонтували понад 90 незаконних бензинових і газових автозаправок. Оперативними заходами в рамках кримінального провадження виявлена низка незаконних автозаправочних станцій. Як? Оперативними шляхами, роботою слідчих органів та досудових розслідувань, аналітичних підрозділів виявлена та припинена діяльність незаконних автозаправочних комплексів. Це вилучення та штрафні санкції біля 250 тисяч гривень. Профтехосвіта запрошує. На Дніпропетровщині стартували дні відкритих дверей в закладах професійно-технічної освіти. Їх можуть відвідати як учні 9-11 класів, так і їхні батьки. Дні відкритих дверей пройдуть у 53 закладах області. На одній з таких зустрічей побувала і наша знімальна група. У Дніпропетровському центрі професійно-технічної освіти туристичного сервісу перший цього року день відкритих дверей. Захід зібрав 50 дітей. Для них квест із загадками та майстер-класи. Завдання пов'язані із різними спеціальностями, представленими у навчальному закладі. Серед відвідувачів і Наталя. Дівчина подолала 100 кілометрів, аби приїхати саме в цей заклад. Мріє стати перукарем. Мені все сподобалося. Тут хороші вчителі. Так, ми розмовляли з ними. Мені все подобається. Підтримати доньку приїхав і батько. Під час екскурсії познайомився із викладачами та на власні очі побачив класи, у яких, можливо, займатиметься його донька. Кажу, поїхали в школі, відпросилися на один день. Сподобалось. І відношення вчителів непогане. Майстер-класи для вступників проводили учні закладу, які вже навчаються на квітникаря, флориста, перукаря, адміністратора, бармена та кухара-кондитера. Сьогодні ми проводили майстер-клас по кухару-кондитеру. Ми підготували печиво з натуральною глазур'ю та глазур білого кольору. Наразі в закладі навчається 400 учнів. Директорка каже, дні відкритих дверей дуже важливі. 35% дітей, які їх відвідують, потім приходять навчатися. Ми вже маємо результат, який виявляє перше, на першому етапі тільки першого ознайомлення бажаючих, які зразу пишуть заяву на прийняття. Потім другий етап, коли спілкуються з батьками і коли батьки приходять сюди, дивляться самі і теж підтверджують вже гуртом бажання навчатися своїй дитині. Дні відкритих дверей проходитимуть кожні 2 тижні до 25 травня. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік – нове шкільне меню. Цього року у школах та дитячих садках дітей годуватимуть іншими стравами. З меню прибрали кисіль, томатний сік, гречані макарони та ліниві голубці. Чим тепер смакують діти в навчальних закладах Дніпра, дізнавалася Лідія Дмитрашко.
П'ятикласниця Марина новим шкільним меню задоволена. Радіє, що з нього прибрали рибні котлети. Каже, обід тепер більш смачний та різноманітний. Нас кормять всякими там каші, є, вони дуже вкусні, потім картошка, пюре. Все дуже вкусно, всяке м'ясо, відбивне, салати, булочки, там, чаї. Нове меню в усіх школах та дитсадках Дніпра впровадили з січня. Раніше діти нарікали на рибні котлети, гречані макарони та кисіль. Малечі та їх батьків почули і внесли зміни в шкільне харчування. Тендерне меню і змінилось у нас місце. Були раніше голубці, у нас зробили лінові голубці, дітям мені не подобались. Поміняли зараз на сирну запіканку. Замінили гречні макарони, зараз у нас йде ріс з овочами, або ж звичайні макарони з сиром, тобто паста з сиром. У жовтні 2019-го міська влада створила робочу групу, що розробила двотижневе меню для шкіл та садочків Дніпра і оголосила тендер на організацію дитячого харчування. Його виграла компанія «Продрезерв 5». Ціна на нове меню в школах для батьків залишиться незмінною. Згідно тендерного меню, за бюджетні кошти харчуються учні перших-четвертих класів. Зміни торкнулися і дитячих садків, порадували і дошкільнят. В дитячих садках замінили суфле рибне, яке діти не дуже полюбляли, на рибні котлети. Сік томатний замінили на чай з цукром. Печиво промислового виробництва замінили на борошняні вироби власного виробництва. Меню різноманітнили стравами на вибір. Наприклад, у дитячих садках тепер можна замовити млинці або оладки з повидлом, а у школах гратен чи овочеве рагу. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Право на відпустку. Щороку кожен працюючий може розраховувати на оплачувану відпустку. Її тривалість в кожній галузі своя, але не менше 24 і не більше 59 календарних днів. Якщо людина не використала своє право на відпочинок, може претендувати на компенсацію після звільнення. В Кодексі законів про працю України встановлено, що роботодавець повинен при звільненні повністю розрахуватися з працівником, який вивільняється. І в основному сумуються всі відпустки невикористані. Закон дракоша та іржави. В Україні новий тренд на індивідуальні автомобільні номерні знаки. Популярність оригінальних номерів зростає останні кілька років, розповідають в регіональному сервісному центрі МВС. У 2019 році в країні зареєстрували майже 4,5 тисячі креативних табличок на авто. В Дніпропетровській області понад 400. Отримати індивідуальний номер можна навіть онлайн через електронний кабінет водія. За допомогою цього кабінету власник може замовити макет індивідуального номерного знаку, перевірити, чи є такий номерний знак в даному регіоні, дізнатися його вартість. І якщо такого номерного знаку нема, то він замовляє його, його виготовляють. І навіть є така послуга, що доставка такого номерного знаку може бути здійснена за допомогою відповідних відділень нашої пошти. Україна мала дієздатне регулярне військо. Це переконливо демонструє нова виставка в історичному музеї Дніпра. Вона називається «Українське військо 1917-1921 років». На відкритті експозиції побували і журналісти «Відкритого». Історія українського війська, постаті легендарних командирів, військові відзнаки. Про це розповідають експонати стендової виставки, що відкрилася в історичному музеї. Тут не так, скажімо, текст, він теж тут присутній, звичайно, а більше ілюстрації. А ілюстрації дають змогу побачити, що виявляється, у нас було доволі структуровано організоване військо з озброєнням, з різними родами військ. Тут представлені кіноти, артилерія, піхота, і авіація, і флоти. І... Анатолій – студент. Прийшов на виставку з друзями. Говорить, найбільше сподобалося, що можна не тільки подивитися, а й доторкнутися до виставлених експонатів. Це так дуже класно, цікаво узнати, дійсно, що це нове. Не тільки от із учебників, то, що от ти читаєш, а от реальне життя, от подивитися, можливо, навіть і спробувати там. Виставка розрахована на відвідувачів різного віку. Її головна мета – зацікавити та розповісти захопливі факти про історію українського війська. Для цього стендову експозицію доповнили зброєю, листівками та особистими речами солдатів.
Потрібно зв'язувати всю історію, яка була в нашій країні, і відкидати те погане, що було, і те, що добре. Його потрібно розвивати і давати можливість дітям і дорослим знайомитися з цим. Інформаційно-стендову виставку створив Інститут національної пам'яті. Музей імені Яворницького доповнив її експонатами з власних фондів. У Дніпрі виставка «Українське військо 1917-1921 років» працюватиме протягом місяця. Далі виставлятиметься в музеях міст та районів області. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.